Картопля, часник, цибуля, трохи борошна, яйця та спеції. Тісто готове. Патенні розігріті. Час смажити. Запах смачненького цими вихідними огорнув Ужгород. Тут під відкритим небом у центрі міста готували деруни. Кремзакфест організували вперше. Змагання, на яких будуть обирати найкращий кремзлик міста Ужгорода. Загалом кремзлик – це деруни, це традиція, вона є всеукраїнською. У нас є спеціальні тумби, які ми збираємо для руху підтримки закарпатських військових. Сергій майже досмажив свої деруни. Їх 4. Розповідає, не готував страву вже 3 роки. Тим не менше, вирішив вразити суворе журі. У мене класичний рецепт кремзликів. Буде подаватися з пате з грибів і рулетом з форелі. Страва готова, журі знімає пробу. Ще чекаєте? Виделки. А, виделочки, так? Так. Дуже смачне. Можеш показати? Суддя Олена каже, нині учасників 9, серед них і професійні кухарі, і аматори. Оцінюватимуть страви за 3 критеріями. Зовнішній вигляд страви, на смак. Оцінимо, якщо там будуть якісь нові соуси чи якісь цікавинки. Тим часом Іван теж вже посмажив кремзлики. Вони у нього більші. З них складає тортика. Дивіться, це грибний соус з грибами і вершками. Тепер верхні буде еріги, і потім пармезан і сало. Деруни з м'ясом, з грибами, з овочами та різноманітними пате. Навіть з ікрою, лекварем та піснею. О, я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є. Чому давала цілувати личко рум'янеє? За цими співучими деринами навіть черга вишикувалася. Чудово. Пані Марія розповідає, ці кремзлики смажить, аби зібрати донати для військових. Черзі не здивована, бо ж переконана, її найкращі. Ділиться секретом. Ложечку сметанки. Тоді вони не чорніють і будуть такі пухкі. Сіль за смаком, перчик за смаком і гарний настрій. Організатори відзвітували, завдяки кремзликам вдалося зібрати військовим майже 20 тисяч гривень. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».